знаєте про Незнайку? Каламбур якийсь вийшов. Чи знаєте ви, що Незнайка дуже полюбляє книжки читати? І ми не знали, аж поки не завітали до театру для дітей та юнацтва. Давайте разом подивимось. Завжди весело і нам, і нашим батькам. Ми побували на виставі «Веселі приключення Незнайки» у театрі для дітей та юнацтва. Виявляється, що Незнайка до того, як потрапити до сонячного міста, говорив по мобільному телефону та читав електронні книжки. Димон! Димон, привіт! Привіт, Дим! Да-да-да, що я говорю! Алло! Дима! Разрядился. Нет, ну я здесь точно умру! Николай Носов? Ну-ну, не знаю я. Ой, мне не лучше, чем мне. Ну ладно, в одном сказочном городе жили. Коротышками их называли, потому что они были ростом с небольшой огурец. Так, в городе протекал ручей, по берегам ручья было много огурцов. Одни огурцы, как у бабушки на даче. Глядачі у захваті. Софія нам розповіла, що це спектакль її улюблена вистава. Вподобала вона і костюми деяких героїв. Цветика і Незнайки. Там такі смішні, інтересні герої. Софії дуже сподобався спектакль. Хоча до театру вона ходить не дуже часто, але причина в неї є поважна. Редко, потому что у нас там, ну, в школу, в садик, еще в музыкальную школу там, на фортепиано. Специально для программы «Тип-топ новости». Вопрос! Кто хочет послушать стихи? Ребята, не знаю, когда стихи сочинил. Да. У кого есть вопросы? У меня! У меня! Какой вопрос? Кто из нас может полететь на воздушном шаре? Полететь? Полететь могут все! Що на таких виставах має бути не скучно і дорослим. Тому вийшла така вистава сімейна. І я перед собою ставив таку за мету, саме сімейний проєкт, сімейну виставу для того, щоб дорослі ніби занурилися в своє дитинство. Тому що, в принципі, я не зустрічав жодної людини, котра не читала пригоди Незнайки в своєму дитинстві. Олександр Ковшун – режисер спектаклю. Він розкрив нам деякі таємниці. Наприклад, чому Незнайка в його виставі так любить книжки? Не електронні, а звичайні, надзвичайні паперові книжки.
Книжка, звичайна книжка, паперова книжка, вона має якийсь магічний якийсь такий зміст і магічну якусь силу, навіть своїм запахом. Я пам'ятаю з дитинства, коли в мене була така книжка, я її спочатку обнюхував, а потім вже брав читати цю книжечку. На Незнайку. Ну, тому що для мене так само було проблематично вчитися в школі. Але я потім зрозумів, що це необхідна річ, абсолютно. Ну, єдине, що я в школі дійсно любив, це читати книжки. Найцікавіше завжди за лаштунками. Звісно ж, ми не втрималась, пішли до гримерок. А там Кнопочка та Мушка готуються до другої дії. Які ж вони цікаві. Розказали нам, чому ж Незнайка так багато неправди каже. Ну, это происходит потому, что он просто не может найти свое место в нашем городе, и поэтому он как-то старается адаптироваться, как-то старается показаться лучше. И вот поэтому приходится врать и выдумывать. Незнайка – это мой друг, который попал к нам с другой страны, из другого мира. Немножко другой. Немножко... А что он не такой? Ну, он немножко не приспособлен к жизни в нашем городе. Подружились, конечно же, потому что, как говорил кот Леопольд, ребята, давайте жить дружно, поэтому все у нас в спектакле дружат. Приходите к нам в ТЮЗ, вот это вот я вам желаю, потому что у нас самые добрые, самые искренние актеры, и они очень любят вас, и очень бы хотелось, чтобы вы любили нас. Специально для программы Тип-Топ Новости! Так виявляється, Незнайка не брехун, а фантазер, а ось і він. В конце-то я все равно становлюсь хорошим, добрым, и меня это перевоспитывает все. Просто нужно быть самим собой, и тогда все будет хорошо. Ну, труба. Безусловно, труба, конечно. Ведь она большая и громкая. Йод, нет, он щиплет. Йод слишком щиплет. Глупого человека, ну как глупого, вот, который того не знает, вот как бы вот мой персонаж Незнайка, очень сложно сыграть глупому человеку. То есть кажется, что ай, я дурачок. В общем, да, я читаю книги. И когда я получил Незнайка, я стал еще больше книг читать. Бумажные. Ну, потому что мне приятнее держать в руках бумажную книгу, перелистывать странички. Интересно, что там у ребят дальше там приключилось? Да, не долетели. Как там гусли? Здорово! Мы принесли Твануна! Пойдем поиграем! Я принес лично для какого просили! Типа воздуха! Поиграем! Вистава про Незнайка порадує не лише дітей, а й дорослих. Адже усі актори вдягнені як стиляги та співають як стиляги. Дорослим це точно прийдеться до смаку. Знаєте, я завжди о нашому театрі говорю так. Це театр від 3 до 83. И мы не можем, знаете, ограничиться только с нашим самым любимым зрителем. Я всегда это говорю. Наш самый любимый зритель – это детский. Потому что он непосредственно, он интересен и нам, актерам, и режиссерской группе, и всему театру. Музыка.
приїдьте і ви до Тюзу, аби на власні очі побачити, як яскраво та весело в сонячному місті, які вони комедні. Незнайка, Цветик, Мушка та ось ці усі. Настя Садома, Тіп-Тап новини.